Привіт усім! Свої гастролі на каналі Костянтин Грубич і на кухні Костянтина Грубича і родини продовжує блогерка Віка Баркова. Ну от після пирога шпінатного розігріли апетит. Розігрівся апетит, і я знаю, що сьогодні ти запропонуєш страву абсолютно веганську, можна так сказати. Можна так сказати, тому що ми будемо перчики фарширувати сиром тофу та гречкою. Гречка вже відварена, на цей час не треба витрачати. Цибулю і помідорчики ми будемо нарізати такими як кубиками. І так само я буду нарізати сир. Ми будемо смажити сир, помідорчики та цибулю, а потім додамо гречку, щоб воно поєдналося. А, це такий фарш, це начинка. Так. Угу. А потім ми будемо розрізати перчики, виймати серцевинку і фарширувати. Цікавий факт про сир тофу, його дуже багато людей не люблять, він їм не смакує, тому що вони не знають, що з ним треба робити. Так, вони зазвичай неправильно його готують. Сир тофу, він вбирає у себе абсолютно все. Тобто ми зараз додамо цибулю, ми додамо помідорчик, і він як така губка. Як хамелеон, я його називаю хамелеон. Так. А багато людей просто, наприклад, смажать його в олії, він тільки олію в себе забрав, і, звичайно, їм смакує, неначе вони їдять олію. До речі, я можу поділитися з вами таким крутим лайфхаком. Можна сир тофу використовувати як на сніданок замість омлету, замість яєць. Тобто ви берете сир тофу, нарізаєте його, нарізаєте так помідорчики, все разом відправляєте на пательню, а потім обов'язково додаєте карі. І він набуває такий помаранчевий колір, неначе карі чи куркуму? Куркуму. Точно. Карі воно буде дуже, можна і те інше, але карі зовсім трішечки. Так, куркуму. І він тоді він стає такий, наче справжній омлет, і виглядає так само, але... І що, він оце розплавляється чи як? Дивіться, а ви маєте сир не нарізати, а просто так його розламати руками на сковорідку. І що, він розплавляється? Він не розплавляється, ні, він тримає свою форму. І він такий, неначе як справжній омлет виходить. Але омлет такий, який ви просто, так знаєте, перемішали. Тобто не дали йому застигнути в овальній формі. І воно дуже гарно. І бачите, я його ламала руками, і завдяки цьому він виглядає потім як справжній омлет. Ну, це скоро піст, буду експериментувати. Так. Зараз до пательні ми відправляємо наші помідорчики. Смажуємо помідорчики та цибулю. І через декілька хвилин будемо додавати сир тофу. Так, зараз ми будемо додавати сир і перемішувати. Так. Перемішуємо гарненько. Обсмажуємо хвилинки 4 або навіть 5 і будемо додавати сюди гречку. Зараз ми ще наріжемо декілька маслинок і додамо їх до нашого сиру. Для смаку, для краси. Для душі. Перчики – це варіант, як можливо навіть для якоїсь святкової подачі такої страви. Наприклад, якщо є друзі, які не вживають м'яса, і щоб у них теж була якась така гарна подача їх страви. А як воно має довго це тут тушкуватися? Воно ж зараз знову буде в гарячому. Може вмикнути? Небагато, хвилинок 6-5 десь так. Можемо або їх навпіл, вийняти серцевинку, всі ці білі прожилки і дві половинки начинити. Як човники, так? Так, як човники. Або ось такий цілий напихати. А давай так і так. Давайте. Якраз буде два варіанти. Супер. Я розрізаю і роблю човники. Давай. А ви робите цілі, правильно? Навіть якщо потрапляють оці зернятка, вони корисні. Це не є проблемою. Немає. А якщо нас дивляться десь в Америці? До речі, кілька відсотків переглядів у мене йде
з Америки, Канади. Ух ти. Я знаю, що дуже проблематично купувати каші якісь, що в них дефіцит таких, як гречка. Да, вони не всі розуміють, що це таке. Так. Капелюшок закриваємо. Круть, Віка. Супер. У нас Тільки сьогодні... бандури немає. Так, у нас різнокольорове сьогодні таке різнобарв'я. І скільки йому пектися? 20 хвилин. 20 хвилин. Так. Температура? 180. Ну, Богом. Ох, що тут? А ну як, по картинці правильно? Так, дуже гарно. Ой, дуже гарно, до речі. Подивіться, яке Ой, воно дивіться, все апетитне. сок ще наш перчик дав. Ой, як картинка. Гарно. Можна в кулінарну книжку. Оце так. А ну тепер піднімаю шляпку. Опа! Вау! Ти знаєш, я ще ніколи запечене тофу не куштував. І не грів Це його буде дуже ніколи. смачно. Ваш тофу, він наче так пропарувався, а мій випікся. Цікаво. Тобто тут, ну не знаю, покуштуємо. Так. Ну, для мене це теж прем'єра. Смачно? Схоже на білок. На білок, да. Схоже на білок. Я б ще допік, мабуть, перчик. Але на любителя, може бути так альденте. Це ж перці ж різні бувають. Зараз зима. Вони такі трохи цупкі. А мені навіть подобається, як перчик хрустить, тому що він не повністю віддав сік, і страва вона наче поєднує. І мені подобається. Так що не треба його перепікати, нехай він буде таким, який є. Бо так він буде занадто сухий і залишиться лише його шкірка. Віка, тепер я розумію, чого тебе так люблять мої діти. Що ви дружите. Ти класна і блогерка, і людина, і господиня. Готуй для Миколи, для братів і для усіх наших підписників. Я сподіваюся, що у тебе сьогодні теж більше їх стане. Дякую. І я сподіваюся, що у вас теж їх стане. Ой, ну хай. У нас буде більше хороших людей, мало не буває. Підписуйтеся на інстаграм-канал Віки Баркової. На YouTube канал Константина Грубича. І всім буде щастя. І їжте фаршировані перці з сиром тофу. Їжте смачно та корисно. Вітання Олесі Коваленко. Веганка тепер святкує.